Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що для кожного очевидно в Європі, із тих людей, які здатні думати і які приймають сьогодні рішення, що будівництво «Північного потоку-2» загрожує не лише національним, економічним, безпековим інтересам України, а й усієї Європи. Для Росії газ – це шантаж, це політика, це не товар, а це спосіб впливу на прийняття рішення. Саме тому Росія тратить мільярди на будівництво цього потоку і оплачуючи в тому числі лобістів. Тому що їхнє ключове завдання через газ впливати на політику. Як 20 з гаком років Україна була на газовій російській голці і заробляли на трубі корупція олігархи і плюс на політиці заробляли. От так само сьогодні Росія на цю газову голку хоче підсадити всю Європу. Україна тільки злізла з цієї голки, витягнула голову із зашморга газового. А в Європі хтось хоче дуже його туди засунути. Очевидно, що це величезні корупційні інтереси. Але вони не можуть бути всупереч інтересам миру в Європі, всупереч інтересам жителів Європи. Тому що це добровільна відмова фактично Європи від суверенітету. Чим більше російського газу, тим менше національного суверенітету. Чим більше російського газу, тим менше безпеки тієї країни, яка отримує цей російський газ. Тому команда Радикальної партії вимагає від влади вжити всіх заходів до переговорів з міжнародними партнерами для зупинення будівництва «Північного потоку-2». Ми дякуємо Сполученим Штатам, ми дякуємо європейським партнерам, які розуміють небезпеку від будівництва цього потоку. І ключове – це збільшення видобутку власного газу в Україні, щоб ми менше купували імпортного газу, більше видобували свого газу. Це енергетична безпека країни і зниження тарифів для українських...